З'явилися подробиці обшуків у колишнього голови обласної ради Сергія Паращенка. Силовики навідались до будинку та офісу бізнесмена, бо підозрюють його в організації схеми незаконного використання земель Національної академії аграрних наук. За версією слідства, Паращенко через дві підконтрольні комерційні структури у змові з керівниками держпідприємств уклав невигідні договори на вирощування сільгосппродукції на землях академії. Так 80% врожаю, нібито забирали комерсанти. До того Ж, обсяги продукції офіційно занижували. Чим фактично робили діяльність підприємства аграрної академії збитковою? Кошти до держбюджету не надходили. Слідчі дії відбулися й в інших учасників оборудок. Вилучено чорнові документи, комп'ютери, статутну документацію підприємств, які розташовані на території Російської Федерації.